дай сонце сяє. Навіть не знаю, з якого вікна. Чорт з ним. Вітаю, друзі. Зараз в мене 12 годин дня. Працював я вчора не 4 години, як я очікував. Працював я вчора набагато довше. Порушив закони, так воно є. Але я був вимушений їх порушити, тому що в ері Лос-Анджелес мені не було де з моїм дуже великим вантажем нестандартним зупинитися. Я повинен був продовжувати їхати. І їхав я, і їхав. Поки я знайшов місце, де я міг зупинитися. Тому їхав я до дуже пізньої ночі. Сьогодні вранці я прокинувся. Я хочу просто, щоб ви зрозуміли мій стан стресу, який я зараз відчуваю. Я є живою людиною, такою як будь-хто. І сьогодні я отримав декілька дзвінків від людей, які задіяні в руці. І всі питання, звісно, навколо ситуації, яка відбувається з тим, що погляд на деякі речі дуже-дуже сильно відрізняється від того, що кажу я, і від того, що каже, наприклад, пані Дашкевич, да, або Юрій Бубенчик, тобто син Івана. Зараз я мав з Іваном розмову, він мені позвонив, Іван Бубенчик, і ця розмова відбулася, і я думаю, що всі крапки над «і» розставлено. Я повинен зараз зробити офіційну заяву, як я назвав це відео. Я не очікував, що я буду вимушений робити цю заяву будь-коли. Я ніколи не очікував такого, якби, розвитку подій. Ну, як казав один з, хто там, батько корупції української, да, маємо, що маємо. І я повинен сказати, що я не можу підтримувати кандидатуру Івана Бубенчика як народного кандидата в президенти України. Я свою підтримку особисто, як громадянина, як діяча громадського, відкликаю від цієї людини. Чому? Тому що те, що сталося сьогодні в результаті цієї розмови, я її не записував, я не буде ніяких скріншотів і плівок. Я думав про те, що коли, якщо я буду робити якусь ще відеоконференцію з сім'єю Бубенчиков, це треба буде записувати. Но коли Іван мені позвонив, не те, що я був не готовий, я міг натиснути кнопку і вся розмова б записалася, але я вважаю, що це було б якось нечесно, або я одразу повинен був його попереджувати, що ця розмова записується, що людина, я думаю, теж не зрозуміла. Тому розмову я не записував, але я її хочу передати вам настільки точно, настільки моя пам'ять мені дозволяє. Коли Іван мене набрав, ми поздоровалися, і я почав говорити. Так, в мене є такий недолік, я людей можу не слухати, можу говорити. І пізніше в розмові Іван мене спитав, чи може перечислити свої недоліки. Це один з недоліків, який я перерахував. Я сказав, що я можу перебити людину, не дослухати до кінця, нав'язувати якби свою думку більш агресивною стилем розмови. Таке в мене є, це недолік дуже великий. Івану я роз'яснив, після того, як ми поздоровалися, моє бачення ситуації. І я Івану, це вже не можна сказати роз'яснив, це можна сказати поставив ультиматум, що для того, щоб йому продовжувати займатися політичною діяльністю, згідно наших задекларованих цінностей, він повинен відокремити свою власну сім'ю від політичного процесу, і він повинен позбавитися від такого помічника, як Тетяна Дашкевич. Іван мене вислухав, я розмовляв досить довго, там 12-14 хвилин, і після цього він вже почався справжній діалог, а не монолог Ташбаєва Рустама.
Він мене сказав, що я не вмію слухати, з чим я погодився. Він мені запропонував перечислити мої недоліки. Бо там, в тому, що я розказував не просто ситуацію, яка склалася, я розказував також про людей, які ідуть дощ, в сніг, ідуть на якісь незручності, відривають від себе, і ніхто їм за це не платить зарплату, ніхто їм багато разів навіть не подякує. Но вони йдуть це для того, щоб в нього були більше шанси стати президентом України. Тому що вони в цьому бачать вихід з того безглуздя, яке створилося в країні. Я казав про це. Я казав також про те, що ми всі маємо свої недоліки. І незважаючи на ті недоліки, які є у Івана, як у особистості, ми намагалися всі ці недоліки зробити його якби позитивними рисами характеру. Це мої точні слова. Після цього він мене спитав і попросив перечислити, щоб я перечислив свої недоліки. Я перечислив насамперед те, що моя нетерплячка, перебування, манера розмовляти і все таке інше. Після цього знову я його, здається, перебив, знову я щось казав. Вже все абсолютно не пам'ятаю. Но я пам'ятаю самі ключові і важливі моменти розмови. В якийсь момент він мені сказав: ти розумієш, що ти мені фактично ставиш ультиматум. Я сказав: так, це є ультиматум, бо ти не можеш продовжувати займатися цією діяльністю, якщо ти нічого не зміниш в цій ситуації. Тоді він мені сказав: я вільна людина. Я йому сказав: на твою свободу ніхто не посягає. Тоді він каже: то яким чином хтось вирішує, хто це люди? Це один ти, чи це 10 людей, чи це 100 людей, чи це 1000 людей, які будуть вирішувати, буде мій син поруч зі мною, чи не буде? На що я йому відповів, що твій син може бути, хочеш постійно, нехай буде поруч з тобою, але на картку твого сина не будуть приходити гроші, коли ви просите грошей, що вам нема кудись доїхати, і отримуються ці гроші на картку твого сина. Це не етично, це неправильно. І потім люди бачать, що там на картці насправді були гроші. Потім Іван почав мені поясняти, що ці гроші дали їм на форму, уніформу, одежу, як я розумію, йому, Юрку, ще комусь, якісь доброзичливці. І вони потрапили на картку Юрія, про що я прекрасно знаю, бо саме ці доброзичливці, ці добрі люди, вони мене сконтактували і вони пояснили, що вони збирали гроші на одежу, там на те, на те. Я пояснив, що це є деталі, які нікого не цікавлять. І Іван при цьому, все одно повторив: ні, це дуже важливо. Я кажу: ні, це не важливо. Тому що ви помішали приватне з громадським. Ви не можете мішати приватне з громадським. Якщо вам потрібна одежа, це не є громадські якісь процеси. Якщо вам потрібна одежа, люди вважають, що вони повинні вам допомогти з одежею, вони повинні присилати гроші або давати вам готівку, може, в руки. Як завгодно. Як завгодно люди роблять черті, да? Тобто доброзичливі діла. Вони можуть перекинути на ваш приватний акаунт, з якого ви платите, наприклад, за комуналку. Там, будь ласка, ці гроші і тримайте. Но коли ви просите на громадську діяльність гроші, ці гроші не можуть йти на приватні якісь рахунки. Після цього Іван сказав так: слухай, давай, я йому сказав за Дашкевича, я йому сказав свого сина. І він сказав так: слухай, ось я тримаю трубку, я сподіваюся, Іван буде дивитися цей ТР, і я намагаюся повторити розмову, наскільки точно, наскільки я можу пам'ятати. Він сказав: я тримаю телефон зараз в правій руці, ліва рука в мене вільна. Я буду загинати пальці, а ти мені кажи, де і коли я порушив етичні норми. На що я йому відповів: Іван, ти мене, може я тебе погано чую, але ти мене точно погано чуєш. Я жодного разу не сказав, що ти порушив етичні норми. В моєму етері, яке я зробив, я тобі відкрив і залишив відкритим дуже широку двер, яку ти можеш використати як тобі завгодно. Ти можеш вийти з неї, а можеш підійти, зачинити і повернутися до всіх обличчям. Це твоя право. Я йому пояснив, що не ти порушуєш етичні норми,
хоча про це можна дискутувати, да, що він повинен наглядати, він повинен контролювати там і все таке. Но фактично не ти порушуєш етичні норми, а люди навколо тебе, люди, які в твоєму дуже близькому колі, вони порушують етичні норми. І я повторив декілька разів, як вони їх порушують. Тому ти повинен це припинити. Це повинно бути ізольовано від процесу політичного. На що Іван сказав мені? Я вільна людина, і я хочу залишатися вільною людиною. Ніхто не буде мені казати, там, де повинен, наприклад, бути мій син. Добре, далі перейшла мова на Тетяну Дашкевич. І з Тетяною Дашкевич я сказав, що це була людина, яка була пов'язана з так званим підрозділом «Сонечко». Це не те «Сонечко», яке були справжні мукачівські повстанці. Це група якихось незрозумілих діячів. Це включно Каліна Київська. Це, здається, якщо я не плутаю, Деніс або Батіров та інші, які з'явилися в наведеному містечку майже рік тому. Їх туди пустили. Потім вони почали... Андрій Матрій не знайшов кращого моменту, коли мене набрати. Це взагалі капець. Потім вони там почали колотити. З'явилася горілка. На що вони потім мені поясняла Калина, коли я ще з ним нормально спілкувався, що це не ми, це просто до нас люди прийшли, друзі. Я кажу, ну яка різниця, ви несете за це відповідальність. Горілка з'являється на громадському заході, це вже зброя для мусорів, щоб вас назвати алкоголіками, там, розігнати, щось зробити. Бо ви порушуєте громадський порядок, ви порушуєте закони України, це, якщо ви не розумієте. Ну, з Каліною ми давно вже не спілкуємося, вона вже давно приєдналася до легіону людей, які розказують, який Ташбаєв непорядна людина. От. І все це так зване «Сонечко», бо я їх «Сонечком» називати не можу, це не є мукачівські повстанці. Вони заявили, що вони є група підтримки мукачівських повстанців. І на цій емблемі, я вважаю, на цьому чорно-червоному прапорі трошки, я вважаю, спекулювали пам'яттю та героїчними вчинками цих хлопців. І там така ж сама технологія була. Розбрат внести. І що сталося? Вони почали мати конфлікт з хлопцями з Донбасу. А хлопці з Донбасу прийняли на себе відповідальність за підтримання порядку, якщо ви пам'ятаєте, і дисципліни на метовому містечку. І вони там були до кінця, до розгону. От. І хлопці з Донбасу встановили за ними спостереження. І побачили, як діячі цього так званого «Сонечка», коли виходять за межі табору, спілкуються з мусорами. Спілкуються з мусорами, перевдягнутими, операми, з якими вони щось обговорюють. Що вони обговорюють, там записати не вдалося, але достатньо було цього. Після цього їм сказали забиратися геть. Вони одразу почали кричати про свої права. Ніхто не має права там в мою палатку зайти, щось мені сказати. Ну, все це по сценарію, да? Вони всі... великі прихильники демократії, коли їм треба. От. І що зробили? Їх силомиць натовкли пику, і силомиць викинули з табору. Ось що було. І пані Дашкевич є особою з цього саме, з цієї бригади, чи групи, чи кучки, як це назвати. Яким чином вона пройшла через наші скріни? По-перше, вона була з бубенчиком з самого початку. І відмовити її попасти на конгрес, скажімо так, з цього приводу було важко. По-друге, коли ми зробили скринінг, ми побачили, що пройшов процес, що пані Дашкевич начебто посварилася з пані Калиною та іншими з цього підрозділу «Сонечко», що начебто вона не розділяє їхні там методи, думки та дії. І це спрацювало. На сьогоднішній день я офіційно заявляю, що методи пані Дашкевич від того, чим займалися люди, які називають себе «Сонечком» в наметовому містечку, абсолютно нічим не відрізняється. В мене нема прямих доказів зв'язку цих людей з якимись органами, але те, що вони роблять, як вони це роблять, я в цьому, ну, переконаний, що це є або корисні дурні, або і справді куплені, заслані люди. Проблема почалася з того, що пан Іван мені сказав, що він не бачить в вчинках Тетяни Дашкевич нічого, ну, непонятного, незрозумілого. Я йому ще раз пояснив, я йому розказав про те, як він взяв приватну бесіду мою, вона взяла приватну бесіду мою за допомогою Юри, як я розумію,
з пані Вікторією, жінкою Бубенчика, винесла це на загал, почала там створювати групу. В цій групі почала фільтрувати конгресменів, які насамперед повинні, за її думкою, не підтримувати мене, бути настроєними проти мене. Почала справжній процес саботажу, справжній процес розбрату, якісь незрозумілі визивання на ковер когось і ще щось. Ми повинні задати питання, ми повинні там розібратися. Почала брехати. Брехня була насамперед в тому, що вона написала, а ви знаєте, що відбувається, ви можете це прочитати, в мене є скріншоти, якщо треба. Ті, хто туди пішов, ту групу, це прочитав, це конгресмен насамперед. Вона написала, ви знаєте, що відбувається, а між Іваном Бубенчиком і Рустамом Ташбаєвим справжній конфлікт. Чого? Що є брехня? Ніякого конфлікту абсолютно не було, і нема, і не буде. Я це все Івану роз'яснив. І Іван все одно сказав мені, що він все одно не бачить ніяких, ну, і на цьому в нас, я рухався дуже швидко, в мене зв'язок почав пропадати, я проїжджав біля атомної станції, там в нас, не знаю чому, ну, поганий зв'язок завжди. І коли я виїхав знову, нам вдалося знову сконектуватися, але в мене було 5 хвилин про це все подумати. Бо Іван сказав, що він, як я розумію, людина вільна і залишає за собою вибір не, нічого цього не робити, що я якби в ультимативній формі, або і насправді в ультимативній формі, перед ним поставив. Я ще встиг сказати йому, що сенатор Маккейн, якого, як я знаю, Іван дуже поважає, він не був вільною людиною. Бо він належав державі, він сам про це сказав. Він належав державі. Він не був вільною людиною. Він не міг робити все, що завгодно. А от бомж американський є справжньою вільною людиною. Я трошки заздрю бомжам. Я не заздрю, може, гігієні, та як вони мучаються іноді на холоді або жарі, але бомжі є справжньою вільними людьми. Тому я сказав йому, ти можеш обирати, ну, яким вільним ти хочеш бути, це залежить від тебе. Но ти не можеш бути повністю вільною людиною, якщо ти репрезентуєш волю людей і йдеш кандидатом президента України. На цьому розмова там прервалася, як я кажу, і через декілька хвилин, в мене було 5-8 хвилин, щоб добре обміркувати, що відбувається. І я зрозумів, що пан Іван абсолютно не згодний з моєю точкою зору, абсолютно не бачить нічого тут неправильного. На все в нього є пояснення. Пана Івана дуже цікавило, звідки інформацію я отримую, все таке, що не є принциповим або важливим питанням. От. І коли ми знову підконектувалися, я йому так і сказав, ти знаєш, Іван, я зараз от їду, і в мене було 5 хвилин подумати, і я якби якось зрозумів, куди вся ця розмова йде. І дозволь мене тебе спитати одне питання. А чому ти не влаштуєшся на роботу і не підеш робити? Він почав сміятися, і він сказав, я так і чекав, коли ж ти нарешті це питання мені задаси. Я кажу, ну от я його задав. Він каже, ти можеш піти написати на плакаті те, що я тобі відповім. Я кажу, ну я на плакаті писати не буду, але мені цікава твоя відповідь. Чому ти, якщо... І причому, як я це сказав? Я сказав, я тебе питаю, як мужик у мужика, як чоловік у чоловіка. Тому що вчора твоя жінка розплакалась і казала мені, що я не розумію, в яких умовах ви живете. І от в мене до тебе питання. Яким чином ти, голова сім'ї, довів, чи як це сказати, сім'ю до таких умов? Ну, я вважаю, мужчина, мужик, чоловік, самець, альфа, бета, що там? Ну, трошки несе відповідальність за це. Він розсміявся, і він мені сказав, що він є захисником народу України. Що в нього така професія. На повному серйозі. Причому він так це мені сказав, що ну, начебто я цього не розумію, не здатний зрозуміти. Він каже, ти просто не здатний, ну, не можеш це зрозуміти. Я йому кажу, зачекай. Но є багато людей, які працюють, і при цьому вони є захисниками народу України. І він, кого ти маєш на увазі? Я кажу, ну, наприклад, я знаю піца ветерано, є такий заклад в Києві. Там люди, які зі зброєю в руках захищали народ України, продовжують займати активну громадську позицію, продовжують її захищати, но при цьому вони місять тісто. З цього тіста вони роблять піцу, додають туди інгредієнти і годують людей.
Вони роблять користь. І вони ні в кого не просять грошей, вони заробляють самі. Бо у вас постійно проблема, ці якісь грошові проблеми. Він почав сміятися і він сказав наступні слова, які, чесно кажучи, мене просто шокували. І я зрозумів в цей момент, як помилився Конгрес. І так, Конгрес і конгресмени можуть помилитися в своєму виборі. Він почав сміятися і став казати, що це професія, захисник народу України, вона дуже висока. І опускатися до таких справ, як місити тісто, я це зрозуміти не можу, але він знає краще за мене, він не може. Потім він мені пояснив, бо йому здалося, що я не зрозумів, але я був шокований, я трошки в мене як мову відняло, я був трошки шокований, і він мені далі почав поясняти, бо я його нарешті не перебив, як я розумію. Він мені почав поясняти, що є у блатних таке слово «западло». Так от йому западло місити тісто або класти плитку. На що йому відповів, що, ну, Іван, я буду з тобою відвертий, але я чесно вважаю, що якщо в тебе такий погляд на ці речі, ти не маєш права претендувати на пост президента України. Потім я його запитав, добре, ти захисник, це в тебе така професія, я зрозумів. Тобто тобі за це люди платять гроші. А що відносно твого сина? Чому твій син не може піти і працевлаштуватися? І він сказав, що у його сина така ж сама професія. Його син є захисником народу України, і йому теж западло місити тісто або класти плитку. На цьому я сказав, що, Іван, я цю розмову нашу передам людям, ти ж захисник народу України, і тобі, ну, погодься, нема чого від людей скривати. Я цю розмову, я вийду в етер, всю цю розмову передам, і я буду з тобою відвертим, я не бачу, яким чином наша організація може підтримувати твоє кандидатство. Ну, не бачу, не розумію. Я особисто не можу. Люди нехай між собою рішать. Я за них вирішувати не буду. Я йому сказав, що той рахунок, який я відкрив в Америці, і на який набралося майже 4 тисячі доларів, точніше там набралося 3880. При цьому цей GoFundMe забирає відсоток досить немаленький, 2,99 чи щось таке. Я розберуся. З цим рахунком я всі гроші до останнього долару відправлю людям, які на цей рахунок скидувалися. Я знайду всіх людей, хто туди кидав. І я це все поверну. Що ти будеш робити своїм рахунком, який, ну, на території України, який гривневий є, да, і там тисячу доларів хтось кинув, це залежить від тебе, це залежить від людей, які тобі повірили. Ти, може, будеш продовжувати свою президентську кампанію, може, ти її не будеш продовжувати, це я на це не впливаю і нічого тобі навіть не кажу з цього приводу. Якщо знайдуться люди, які визнають твої задекларовані цінності, то, будь ласка, немає ніяких проблем, ти вільна людина, ти вільна робити все, що ти хочеш. Якщо ці гроші треба повернути, то я не маю сумнівів, що ти їх повернеш. Наприкінці йому сказав, що я поважаю його сина Юрія за те, що він такий вірний і відданий батькові. Це риса благородної особи. Я сказав йому це. І я вибачився за те, що під час розмови, яка, на жаль, почала переходити в емоційну, як би, площину, пані Вікторія Бубенчик, в неї з'явилися сльози, вона почала плакати. Я ще раз за це вибачився. І я сказав, що в мене не було ніяких intentions, тобто бажання, щоб до такого доходило. На жаль, пані сприймала все, що я казав, як особисту образу або звинувачення когось непорядності. Я не вважаю Івана Бубенчика непорядною людиною, но з таким
з такою позицією людину я підтримувати не можу. Людину, яка не розуміє важливості відокремлення сімейних цінностей та сімейних інтересів від громадської, я підтримувати не можу. Людина, яка обирає якісь приватні відносини, дружбу давнішню чи ще щось, понад тим, що людина, її друг, товариш, та же Таня Дашкевич, зробила ганебний вчинок, я підтримувати на таку посаду не можу. Це все вже було. Це все вже всі бачили. Я не буду ходити по тому же кругу і наступати на ті же граблі. Всім іншим вибір абсолютно за вами. Я своє рішення зробив під час цієї розмови. Воно абсолютно зважене, ніяке не емоційне, ніяке не порив. Я відчуваю дуже сильне розчарування. Але, як я розумію, це частина, біль – це частина цього процесу. Я звертаюся до учасників першого національного конгресу. Якщо у вас є бажання, бо робота конгресу закінчилася, хто це не розуміє, ви свою роботу вже зробили. Ви все, що робите після цього, є лише ваша добровольна громадянська діяльність. Ви нічого не зобов'язані робити. Хто не розуміє, конгрес і конгресмени – це не є якоюсь організацією. Конгрес відбувався всього 3 доби. І він закінчився. Буде другий національний український конгрес, будуть нові учасники цього конгресу. Хтось, хто ще приймав участь у першому, хтось буде новий. Но це вже зовсім інша ситуація. Я пропоную, як спікер першого національного українського конгресу, людям, які приймали в ньому участь, які несуть відповідальність за вибір, який зробив цей конгрес та за рішення, зібратися, може в групу якусь, може в якийсь чат на Фейсбуці, справжній, не те, що Таня Дашкевич створювала там, і висловити свої думки з цього приводу, і надати свої пропозиції з приводу того, що робити далі. Технічно і по алгоритму, якщо перше переможець, праймериз, за якимись причинами не може висуватися далі або підтримуватися, значить це право повинно перейти до номеру 2, так званий runner-up, як зазвичай така людина в інших там елективних системах стає віце-президентом, да, коли хтось стає президентом. Я думаю, що ми повинні звернутися до пана Акимовича, який був другим номером в конгресі, запросити його до обговорення, може щось йому запропонувати, що він скаже, нікого абсолютно силувати не треба, і нам треба випрацьовувати, що робити далі. Мені треба ще дуже добре поміркувати, я не очікував такого, повторю, і, ну, правда понад усе, чи не так, тому ви це все знаєте дуже швидко, без всякого закулісся, моментально ви все дізнаєтеся. В цьому є особливість нашого руху, нашої організації. Ми будемо думати, що робити далі. Чи ми приймаємо участь в цих виборах, чи цей інструмент, цей шанс отримання влади для того, щоб запровадити наші цінності, наші ідеали, наші реформи, нашу програму, може його вже втрачено, я не знаю. Нам треба порадитися спокійно, без паніки про це дуже добре і розсудливо подумати і прийти до загального рішення. Я не хочу, щоб це було рішення лише моє, щоб я як Ленін з кепкою став на броневик і показав вам шлях. Я вам дуже багато чого показав. І на сьогоднішній день, за ті 1,5 року, за які я почав свої етери, і за той рік, коли люди почали серйозно по ним вчитися, ви досягли зовсім іншого рівня розуміння, свідомості та алгоритму прийняття рішень. Ви стали набагато краще, ніж ви були 1,5 року назад або рік назад. Я впевнений в тому, що наша організація, то, що нас з'єднує разом, не розвалиться, і ми прийдемо до рішення, що ми робимо далі і як ми вирішуємо цю проблему.
Все, що не відбувається, все відбувається до найкращого. Прошу не плакати, прошу не кричати, не бідкатися і взагалі позбавлятися цих ознак емоцій маленьких дітей. Ми дорослішаємо, да? Як хтось дуже правильно зауважив, люди почали розвиватися після Майдану. Тобто на сьогоднішній час нам всього на всього скільки? 5-5,5 років. Ми, маленькі діти, розвиваємося, будемо йти далі. Правда іноді hurts. Американці кажуть, true hurts. Правда іноді робить боляче. Но правда також, потім результати використання правди, постійної правди, вони будуть солодкими. І все буде добре. Ми до всього дійдемо. Не забувайте, що це був лише один з інструментів в нашому немаленькому ящику цих інструментів. І в нас є достатньо часу. І люди, які хочуть відпочкуватися, люди, які, ну, наприклад, та ж Таня Дашкевич, пішов, я почув її виступ в Тернополі, там година 6 хвилин вона почала. Я почув, що ця людина белькоче, і очікувати від цієї людини якихось політичних програм чи ще чогось, ви самі розумієте. Ці люди тільки вміють просити гроші. Я думаю, що вирішувати, що буде з Україною, повинні люди, які дають гроші. Ну, не включно тих, хто є злодіями. Тобто, не включно олігархів та їх посіпак. А люди, яким не западло помісити тісто та покласти плитку, саме ці люди повинні вирішувати хід історії України. Дякую за увагу.